Земельний конфлікт у селі Чубинському на Київщині. Місцеві мешканці не хочуть жити поруч із багатоповерхівками. Кажуть, забудовники купили землю під індивідуальне будівництво і тепер всупереч закону зводять висотки. У ситуації розбиралась Ірина Романова. Сьогодні на цьому будмайданчику тиша, хоча за кілька місяців активної роботи техніки 12 сотих перетворилися на величезний котлован. Одразу видно, каже Марина Гузєва, що зводиться не приватний будинок, а багатоповерхівка. Береться розрішення на індивідуальне будівництво індивідуального дому. Після цього строїться многоэтажка, і потім він легалізується заднім числом. Про те, чи хочуть сусідувати з висоткою, людей ніхто не питав, скаржаться місцеві мешканці. А на її ділянку, каже Віра Фінєвич, вже накинув оком забудовник. Вони ж требують, що продай мені його, на що я не згідна. І куди дивиться місцева влада, обурюються жителі Чубинського, адже цей квартал – приватна забудова. То приватна власність, і я не є тим органом, який контролює це. А що тут контролювати, дивується власник скандальної ділянки. По проєкту там запланірований дім з 2 етажі. Утім, на сайті забудовника чомусь не 2, а 7-поверховий будинок. В обласній будівельно-архітектурній інспекції здивовані. Ще у червні будівництво призупинили. Якщо вони не зупиняться, будемо зобов'язувати приведення у попередній станції земельної ділянки. Люди й хотіли б повірити, що це зупинить забудовника, але не можуть. Кажуть, за такою схемою Чубинському вже зведено 7 висоток. Ірина Романова, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер.